Більше, напевно, що не задовільнило. Домашні ігри завжди потрібно ставити, і ми ставимо завдання вигравати при своїх вболівальниках, здобувати 3 очки. Але команда Нева хороша, також, думаю, не просто сюди приїхала. І ця гра показала, була динамічна, інтенсивна, з багатьма моментами. І в нас були шикарні моменти. Каверін, вихід один в один, коли обікрав гравця Панасенкова з 5 метрів, Зуєвича, ну і, звісно, в Ниви. Також були шикарні моменти, що могли також забивати. Досить цікава гра, на мою думку, змістовна гра. Хороші швидкостя, висока інтенсивність місцями була. Так що, я думаю, вболівальникам гра повинна була сподобатись. А щодо... Ми в кожну гру стараємося грати на перемогу. Не завжди воно виходить. Сказати, що ми розчаровані нічиєю, не можу, але ми її на перемогу награли. Хоча могло бути і в другу сторону. Хмельницького було 2 хороших моменти, і невідомо, як би склалося, якби ми пропустили. Так що, ну, і в нас і 2 перекладини, і Федоренко 2 рази виручив свою команду. В першому таймі, на мою думку, був гол. Не знаю, треба буде дивитись, розбиратись по цьому епізоду.